Добрий день! Сьогодні знову з вами лікар Іллящук, і ми будемо продовжувати тему суджок, акупунктура. Це може бути ще акупресура, тобто масаж. І взагалі, крім впливу механічного на наші органи і системи, що є на руці, ми будемо пояснювати деякі речі більш фундаментальні, щоб люди розуміли, що це не є так просто. Що тут є вплив досить цікавий, різноманітний. Сьогодні ми зачепимо таку тему, яка в наш час є досить важлива. Це швидка невідкладна допомога. Я наведу простий приклад. От ви стоїте десь на автобусній зупинці чи десь в парку, і йде молода жінка і втратила свідомість. В першу чергу ви підходите. Не зразу не називаєте якусь там бурну діяльність. Подивіться, який вона має колір обличчя. Якщо обличчя бліде, а губи рожеві, значить серцево-судинна система працює відносно добре, але вона втратила свідомість. Берете рукою за пульс. Якщо пульс теж такий відносно непоганий, але такий може бути, як ми кажемо, ниткоподібний, значить людини є вегетативний криз, смертельно нічого немає, але їй треба допомогти. В такий стан попадають часто жінки вагітні, підлітки або жінки в клімактеричному періоді. Якщо обличчя, ще раз повторюю, не є червоне, гіперемоване, значить вона не має високого тиску. Що ви можете зробити тут же і негайно? Ще бажано послухати, чи немає якогось запаху алкоголю, тому що часто людина може бути випившою, ви будете надавати їй допомогу, вона вам може дати ляпаса. Такі прецеденти бували. Так от, дивитесь, впала така молода жіночка, ви підходите, визначилися з нею, і її треба простимулювати серцево-судинну систему. Я трошки врахував побажання пацієнтів, дещо зобразили на моїй руці. Знову ж, ліва рука чоловіча, права жіноча. Якщо жінка, то працюємо на правій руці. Я буду показувати на лівій. І от, це у нас грудна кліточка. Тут є бронхи, легені і тут сердечко. Ви берете пальцем чуть-чуть нижче центра, там, де приблизно серце. Мужчина на цій руці, жінці на правій. Інтенсивно починаєте масажувати. Через якийсь час у вас під пальцем утвориться ніби такий, як вузлик. Його там немає, але це буде так звана голограма. Мимоволі організм буде там моделювати проблему, і ви будете розмасажовувати не просто сердечко, а будете впливати на весь серцево-судинний комплекс, що у нас є в організмі. Як правило, тиск нормалізовується, може чуточку піднятися, чи просто мікроциркуляція покращується, і пацієнтка чи пацієнт починають, як кажуть, приходити до тями. Ми знаємо, що у нас, крім серцево-судинної системи, управляє ще всім голова. От наша голова. Знову ж, вам буде важко визначатися, пацієнт з вами не в контакті, де більше болить. Просто берете, хапаєтесь за голову і інтенсивно всю її розмасажовуєте. Тут, з того боку, звідси, на потиличній ділянці. Інтенсивно розмасажовуєте. Тобто мікроциркуляція в голові теж покращиться. Розумієте, оті кризи, коли людина втрачає свідомість, це є захисна реакція. Інше діло, що вона є, як ми кажемо, неадекватна, вона не пропорційна до проблеми. Значить, запам'ятали, спочатку інтенсивно 2-3 хвилини масажуєте зону сердечка. Часто пацієнт каже, ой, мене там болить. Все, ви досягли успіху, він вже відживає. Якщо цього немає, приходите на голову. Пацієнт може трошки крутити головою, вже відходить, приходите до тями. Помасажували. І знову я нагадаю, періодично я буду повторюватися деякі моменти, щоб краще запам'ятовувалося. Я вам наведу простий приклад. В селах, коли жінці робиться погано, що роблять жінки? Розтирають і кисті рук. Тобто люди давно помітили, що вплив на кисті рук дають результат. Вертаємося до нашої жінки, яка лежить без свідомості. Ви помасажували серце, голову, а тоді знову ж переходите на кінцеві фаланги. Отут по кругу, там де є суглобчик, ці. Це у нас руки, це у нас ноги. І ви інтенсивно по кругу добре розмасажовуєте. От таким чином.
І ви знов запускаєте механізм, який буде відрегульовувати інформаційні потоки в організмі. Ми до цього терміну будемо періодично звертатися. Щоб ви розуміли, що ви викликаєте рефлекс. І цей рефлекс впливає на передачу інформаційних потоків по всіх органах і системах. От ми розбирали такі от нюанси. Інший варіант. Знову ж, людина може бути трошки старшого віку, 40, 50, 60, так на вигляд, теж впала втрата свідомості. Підходите, нюхаєте запах, чи немає алкоголю, чи немає ротних мас з ротової порожнини, запах буде специфічний, тоді треба голову повернути на бік, щоб ці ротні маси вийшли. І дивитесь на колір обличчя. Якщо обличчя червоне, як ми кажемо, гіперемоване, скоріше всього, що у людини високий тиск. Тобто стимулювати цю зону категорично заборонено. Що ви можете допомогти такій людині? Щось підкласти трошки під голову, щоб не було на твердому, на холодному лежала. Можна, попробувати трошки збити тиск. Знову ж, тоді берете якийсь тупий предмет. Жінки носять в сумочці різні речі, мужчини ключі. І тоді берете правий висок, лівий висок, лоб, трошки розмасажовуєте з тої зони. Тобто ми впливаємо на головний мозок. Хвилинка-дві, потім перевертаємо потилична ділянка. Дуже часто нашим високим тиском керує його, запускає потилична ділянка. Знову ж впливаємо на потиличну ділянку. Тут трошки на шийний відділ хребта. Дуже було б добре, якби у вас був якийсь, голочки ніхто не носить, то скоріше в домашніх умовах. В домашніх умовах у вас близький родич. Впав, погано розмовляє, значить в нього високий тиск, цілком ймовірно, що може бути або транзиторне порушення головного мозку, або інсульт. І якщо це в домашніх умовах, ви можете мати в хаті. Всі люди мають, можуть голочки від шприца, це ідеальний варіант, тому що там гарно зріз іде і добре покоюється шкіра. Знову показую. Тут будуть 4 точечки. Значить, на правий висок пробиваємо шкіру, на лівий висок, в лоб пробиваємо шкіру і зверху, чуть-чуть від нігтика відступили 2 мм, і зверху теж. 3 дірочки. Інтенсивно нажимаєте на палець. Як правило, починає дуже інтенсивно виділятися кров. Буває так, що з одного боку вона така темна, аж фіолетова, з другого червона. А буває всюди вона така інтенсивно забарвлена. Це називається точкове кровопускання. Ви розгрузили голову на пальці. Те саме робиться в голові у нас пацієнта. Я вам не один такий приклад. Приходиш на виклик, пацієнта високий тиск. Лікарств в хаті нема. Колоти нічим, ні в ін'єкціях, ні в таблетованих немає. Тиск, скажімо, 200 на 120. Я беру, в мене є з собою завжди голочки стерилізовані, я роблю оці пункції, пробиваю, спускаю кров. В мене ще не було ні одного випадку, щоб артеріальний тиск не знизився хоча б на 20 одиниць. Якщо в людини було 200, а впало на 180 на 100, значить ми діємо далі по інструкції, далі тиск особливо різко збивати не треба до нормальних цифр. І встигаєш, якщо доктор виписати рецепт, чи льодич, чи сходити за лікарством. Тобто в домашніх умовах ви можете швидко надати невідкладну допомогу. Часто буває так, що пацієнт вживає регулярно нормальні ліки від тиску, але забув, пропустив кілька годин і є знов скачок тиску. Знову ж йому робиться зле, він випиває таблеточку, таблеточка подіє через півгодини, розумієте, може і більше, залежить від смоктування в шлунку. І навіть тоді, коли він почувається відносно задоволений, але тиск високий, ви так само робите оці кровопускання. Правий, лівий висок, зверху лоб. Дає нормальний результат. Оце відноситься до швидкої невідкладної допомоги, коли ми впливаємо або в високому тиску, або в низькому тиску. Ще до швидкої невідкладної допомоги можуть бути речі, це скоріше гінекологічні проблеми. Жінка в пубертатному періоді, коли в неї нормальний менструальний цикл, ідуть нормальні менструації, але по якимсь причинам є дуже бурна менструація. Дуже багато, сильно тече, багато крові втрачає.
ви теж можете, це може бути і у вас, це може бути у ваших родичів, ви теж можете допомогти. Ну, хоча б, в мене було кілька випадків, коли сильні були кровотечі, ми дали результат, що пацієнт встигав, як кажуть, до гінеколога, і деякі питання вирішувалися. Як я вам розказував, що це голова, грудна клітка, живіт, руки, ноги. Логічно, в цій зоні у нас гінекологічна проблема. Нам треба її визвати скорочення матки, щоб кров краще зверталася. Чи в нас скоротилася матка, скорочується, судинки зживаються, кровотеча робиться меншою. Що ви можете робити? Ну, добре, що є резиночка. Взяти отак резинку, сюди і притиснути, затягнути. Немає, це може бути шнурочок. Потиснули, добре потиснули. Якщо відчувається, що є покращення, добре. Ні, переходимо на інші системи. Значить, отут, по цих от місцях, на руках, на ногах і знову на руках, є зона, яка допоможе вплинути на кровотечу в жінок. Тож береться або резиночкою затягається, або шнурочком. Ну, не так дуже інтенсивно, щоб палець не посинів, не почернів, але інтенсивно. Тут потримали кілька хвилин, потім сюди, потім сюди, потім сюди. Як правило, матка приходить в тонус і кровотеча зменшується. Ну, причин для кровотечі може бути багато. Це ендокринні якісь розбалансировочки гормональні, це може бути фіброміома матки, якась стресова ситуація, попадає людина в той період і сильна кровотеча. Таким чином ви можете надати першу швидку невідкладну допомогу. А після того людина звертається до лікаря, ну, до гінеколога в даному стані. Значить, що ще може бути для швидкої невідкладної допомоги? Пацієнт, наприклад, знає, що в нього камінці в нирках. І в нього ниркова коліка. Це може бути десь в дорозі, в лісі, на прогулянці. Тобто він з собою не має ні ношпи, ні дротовирину, чи інших засобів. І зняти цю ниркову коліку йому медикаментозно складно. Що він може собі допомогти? Повертаємо спиною до себе. Отут в нас сіднички, і збоку такі йдуть дві виїмки. Доходимо, отут така ніби ямочка буде, з того боку і з того боку. От, ми масажуємо їх, тут приблизно нирочки. І та нирка, яка зацікавлена, вона буде болючою в цій зоні. Ви можете одночасно дві масажувати, не обов'язково, тому що нирка – це парний орган. І коли ми впливаємо на хвору, ми мусимо збирати і на здорову. Тоді ефект кращий. Помасажували інтенсивно собі чи тій людині, якій погано. От, хвильку другу, тут кровообіг покращується, знімаються спазми. Ну, перевертаємо животом сюди. Тут у нас сечовий міхур. Логічно, з середини, отак у нас ідуть сюди, сюди. Ну, ще раз отак покажу. Сечоводи. Часто буває, що камінчик застрягає в сечоводі. І нам треба зняти спазм. Ну, тоді мусите брати якийсь тонкий предмет. Якщо це на природі якусь гілячечку обломили, обкусали, щоб була таким тонша. І отак від сечового міхура, чуть під кутом, отак от приблизно, порухали і шукаємо болючі місця. Ну, тут взагалі буде долоня найбільш чутлива, і, як правило, всюди буде чутливо. Але буде таке місце, що людина скаже: ой, заболіло. Значить, ми попали на проекцію сечового, там, де затримався камінчик. І інтенсивно розмазжовуйте з того боку і з того боку. От. Тоді спазм цілком імовірно, я не можу дати 100% гарантії, але він знімається, хоча б зменшується. Сечовиділення йде ліпше, і ниркова коліка падає, зменшується. І пацієнт встигає прийти до лікаря, до уролога чи до сімейного доктора і отримати іншу допомогу. На цьому ми закругляємося з цим заняттям. Записуйтеся на наш канал в Ютубі і посилайте лайки або критичні якісь зауваження, щоб я зміг коригувати. До побачення.